Щодня Микола їде на роботу розбитою дорогою о 15:15:04 від траси Н-11 до села Барадівка. Говорить, до початку повномасштабного вторгнення ремонтувати полотно почали, втім результатів не видно, та й надії на відновлення ближчим часом немає. Дорога убита, машину, ну, зараз я поміняв машину, ну, якщо взяти класику, то Шарова фатає на 3 місяці по нашій трасі. Коли погода дозволяє, то їдемо ґрунтовкою, а як дощ, сніг, то їдемо трасою час. А взагалі цей кілометраж, це за скільки можна проїхати? Ну, якщо я польовий, їду 14 минут. Щотижня цією дорогою проїжджає Лілія. Жінка говорить, після того, як ями на дорозі засипали, ситуація не покращилась. Екстрені служби, зі слів жінки, до населеного пункту доїжджають на силу. У мене є маленькі внуки. І вони боліють дуже часто, і дуже часто приходиться визивати швидку допомогу. І швидка допомога, ну, приблизно хвилин 40, годину, це вона їде до дитини. Вони зробити нічого не можуть, тому що вони їдуть по поганій дорозі. Швидше ми не можемо. Дорога о 15:15:04 веде і до сусідніх сіл Баратівського Старостинського округу – Майорівки, Антонівки, Ганівки, Вівсянівки. Отож так і добираємося із поганими словами, із чим хочеш добираємося. Машини б'ються, ну це так і добираємося, дуже погано. А як сухо, то тоді напряму через степ, а так, в принципі, добратися немає як. Їздити попри погану дорогу все одно доводиться, говорить Наталя. Та й в лікарню, і в аптеку, і скупиться, і все, бо в нас в селах же ж особо, що в Баратівці тут є магазини, а в нас же ж в Сянівці нема де скупитися, то ми їздимо у Новий Буг. На території Баратівського Старостинського округу проживає близько 1600 людей. Тут розташовані 3 інтернатні заклади та 2 школи, до яких учнів підвозить шкільний автобус, розповіла фахівчиня із соціальної роботи Старостинського округу Світлана Меліхова. По дорозі від Вівсянівки до Ганівки. Це також цей участочок входить в ці кілометри. Транспорт руйнується також, і багато часу займає на доставку дітей. Балансоутримувач дороги о 15:15:04 – державне підприємство Агенції місцевих доріг у Миколаївській області. У 2021 році з 19 відремонтовано 5 кілометрів, 12 кілометрів у жахливому стані і ще 2 можна не ремонтувати, говорить заступник директора підприємства Олександр Стеценко. Ці 5 кілометрів ми ремонтували по експлуатаційному утриманню. Це був ямковий ремонт і ремонт картами. Тобто, де ділянки були найбільш жахливі, ми відремонтували. А де більш-менш, тобто пропускали. Це не сплошний ремонт, експлуатаційне утримання. На ці роботи ми потратили 7,9 мільйонів гривень в цінах 2021 року. Роботи по відновленню дорожнього покриття у 2021 році не продовжили через початок повномасштабної війни. Зараз ремонт дороги коштуватиме від 35 до 40 мільйонів гривень, говорить Стеценко. Втім, цьогоріч він не запланований. Навіть не те, що не запланований, нам в цьому році взагалі субвенція в державному бюджеті 2024 року не передбачена взагалі. Тобто у нас коштів взагалі ніякий ремонт не передбачено. В таких доріг, я думаю, що 90%. В такому стані, тобто кожну дорогу, що не візьми, і провести, якщо обстеження, то як мінімум капітальний ремонт треба проводити. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаївщина.